Кремлівський режим продовжує свавілля. Час не лише продовжувати, а розширювати санкції. Народний фронт ініціатує законопроект про розширення санкцій проти Росії. Україна повинна задати темп у розширенні міжнародного тиску на державу-агресора. Маємо розширити санкції і вимагати цього у наших міжнародних партнерів. Не лише їх продовжити, а розширювати і суттєво розширювати. Сьогодні отримали ще один доказ, який не залишає жодних сумнівів, що санкції варто не лише продовжити, а й розширювати. Стало відомо, що путінські каратели зухвало безпідставно викрили в Москві українського журналіста Романа Сущенка. Закликаємо МЗС вжити всіх можливих заходів, щоб з'ясувати обставини затримання і умови утримання Романа Сущенка. Разом з цими вимогами маємо навести порядок всередині нашого інформаційного простору. Народний фронт вкотре наголошує на своїй вимозі витворення за межі України російського лялькового Шувалова, який формує антиукраїнську політику телеканалу «Інтер».